Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як Дніпропетровська філармонія імені Когана святкуватиме 85-річчя симфонічного оркестру та плани на травень. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора з економічних питань та концертної діяльності Дніпропетровської філармонії Анастасія Бірець та музикознавиця Дніпропетровської філармонії Тетяна Трофименко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анастасія, розкажіть, чим же цікавим буде цей місяць травень для Дніпропетровської філармонії та поціновуючи у творчості глядацької аудиторії? Ну, я коротенько розкажу. Да, у нас, як завжди, ми будемо раді представити прем'єрні вистави. У нас прем'єрна вистава цього місяця буде, яку ми вимушені були в квітні перенести, тому що був обстріл і був об'явлений день трауру. Так. Да. Тому були вимушені перенести естрадну програму, яку приготували наші ребята на цей місяць, 19 травня, відбудеться показ нового проєкту «Рок-н-рол». Це буде шоу-програма естрадно-танцювальна. Тобто такий дуже яскравий виходить проєкт, гарний, тому запрошуємо всіх любителів рок-н-ролу і просто гарної музики і гарного танцювального такого направлення. І друга прем'єра, теж така дуже очікувана нами, це прем'єра вистави для дітей, вистава «Гра», ми її позиціонували так, тому що дітки повністю будуть задіяні у цій виставі, вони будуть весь час спілкуватися з нашими артистами, з нашими музикантами, з виконавцями. На базі нашого дуету «Бандуристо-кетника» ми зробили прем'єру «Походеньки Лиса Микити». Дуже весела така буде, музична, познавальна, тому що дітям будуть розповідати, які народні інструменти є, які танці по різних регіонах України є, виконуються. Програма теж музично-танцювальна, задіяні і артисти, і танцюристи, і музиканти, тому діточок чекаємо, окрім цього там будуть ще дитячі програми, тому просимо слідкувати за афішою на сайті філармонії, завжди можна ознайомитись. Дітей ми завжди чекаємо і дуже їм раді, і кожну неділю, як завжди, є щось цікаве для дітей. Джазовий напрямок, як зазвичай, теж з трьома новими програмами. Особливо хотілося б звернути увагу на 16 квітня, там буде дуже цікавий проєкт «Ukrainian Jazz». Такий новий напрямок, тому теж всіх будемо раді бачити і представити український джаз нашим шанувальникам. Така широка програма. Але, да, ну, програма дуже велика, як завжди, 4 симфонічні концерти, як завжди, всі нові, але все ж таки, весь цей місяць для нас, ну, найважливіша подія в цьому місяці, да, це 85-річчя нашого симфонічного оркестру. Тому під такий для нас вже вік дуже такий поважний. Ми представляємо програму симфонічну, в якій буде виконуватись 9-та симфонія Бетховена. Проєкт масштабний, тому що в проєкті будуть зайнято багато виконавців, солісти, яких Тетяна Миколаївна пізніше розкаже більш подробно, але солістів ми запросили з Національної опери України з Києва, з Національної філармонії України з Києва, зі Львовської національної опери. Хор буде приймати участь, хор нашого оперного театру у концерті. Крім того, ми за цей час, ну, ми вже казали, що філармонія розвивається, і за час війни ми дуже активну таку діяльність провели, і ми вже у себе змогли, завдяки тому, що нашу діяльність оцінюють глядачі, ми маємо фінансову таку можливість зробити, ми вже зробили у себе камерний хор. Ось так.
так, тому що от він буде виступати, це перший раз буде 9 травня, коли 10, вибачте, травня, да, з 9-ю симфонією Бетховена, це перший раз, коли наш камерний хор буде приймати участь у концертній програмі. На вересень в нас вже там з ним грандіозні плани є, але це розширює наші можливості по, знову ж таки, по репертуару, по якісній, да, наповненості такій наших програм. Тому ми вже, завдячуючи нашим глядачам, старанням, да, і тому що наші глядачі оцінили ці наші старання, да, ми вже змогли зробити у себе камерний хор, який теж буде приймати участь у програмі. Плюс дитячий хор буде задійний. Тобто, ну, дуже такий масштабний проєкт. Ми будемо намагатися показати симфонію Бетховена так, як це задумав Бетховен. Ось так, заінтригували дуже, і я впевнена, з нетерпінням глядачі чекають цього дня. От саме 10 травня для філармонії буде особливим, 85-річчя симфонічного оркестру. Як взагалі готувались до цієї події, чи були інші ідеї, окрім того, щоб обрати цю симфонію? Ви знаєте, відразу якось і не було. Тобто тут багато чого зійшлося, да? По-перше, знову ж таки, Тетяна Миколаївна трошки по історію симфонії розкаже, вона виконувалась вперше в той самий період, багато років тому, це перше. Друге, це 9 травня в нас День Європи, а 9-та симфонія – це є гімном Європейського Союзу. Тому, ну, якось так склалося, що у нас інших варіантів не було. Тобто, то було відразу зрозуміло, да, що ми будемо грати 9-ту симфонію. Єдине, над чим ми працювали, це над масштабами. Тобто, ми хотіли зробити цю подію масштабною. В принципі, нам це вдалося. І я сподіваюся, що ми, да, що наші слухачі зможуть прийти і оцінити наші зусилля, старання, так, вклад в цей концерт. Так. Пані Тетяно, розкажіть же, чому обрали саме симфонію номер 9, чим вона так важлива саме для цієї події і про особливості її? Ну, виконання цієї симфонії – це завжди подія. Масштаби. От так. Знову кажу слово масштаби, причому перш за все масштаб ідеї. Це звернення до людства, не менше. Бетховен дуже любив оду до радості Шилера, дуже довго йшов до цього, щоб покласти на музику. Це знають історики, в його архівах якісь такі от ідеї, якісь мотивчики зустрічаються на протязі багатьох років. І це звернення до мільйонів, обійміться, мільйони, на жаль, людство не чує своїх геніїв, воно кліпає ракети, вибачте, на жаль. І тому це масштабність ідеї перш за все. Масштабність виконання, да, для Бетховена дуже важливо, щоб це був великий симфонічний оркестр. Раз. Чотири соліста, чотири різних голоси, тобто як різні раси людські представлені. Обов'язково хор як символ людства. І обов'язково дитячий хор, щоб звучали дитячі голоси. Оце все об'єднується тут. І перша прем'єра симфонії, ще за життя Бетховена, була 7 травня. Ага, як 1824 року, тобто 200 років. Теж ювілей. І так, у нас ювілей, тому, і так, у симфонії ювілей. Ось така колаборація. Ось, так, ось така колаборація. І всім відомо, що Бетховен тоді вже нічого не чув. Нічого. Знаєте, музиканти знають, є таке поняття «внутрішній слух». Да? Ну, от музикант може собі уявити мелодію, мабуть, там звучання скрипки або саксофону, але уявити собі величезну симфонію – це космос. Ну, геній, він і є геній. І є такий факт історичний, коли виконували вперше симфонію, Бетховен теж був на сцені. Тоді була така традиція, це не його каприз, традиція була така, що диригент диригує оркестром, хором, солістами, а поруч стоїть ще один диригент, який просто от ритм відстукує для всіх.
І Бетховен був тим другим диригентом. І коли закінчилось виконання симфонії, ця людина дуже сильна, дуже мужня. Він боявся повернутись до зали. Він боявся подивитись, що, може, там люди розійшлись. Яка реакція? Яка так? реакція, да. Він стояв і як закам'янілий. І одна з солісток підійшла його так за плечі, повернула, і він побачив реакцію залу. На щастя, слава Богу, що він дожив. В залі люди плакали, просто плакали. І він був дуже щасливий, звичайно ж. Пані Тетяно, кажуть, що із симфонією цією пов'язана якась ще містика. Розкажіть про це. І містика є. Є таке поняття прокляття 9-ї симфонії Бетховена. В чому? В тому, що написавши 9-ту свою симфонію, через рік він помер, на жаль. І після написання 9-ї, своєї 9-ї симфонії, помер Франц Шуберт, Антонін Дворжак, Антон Брукнер, Густав Малер. Тобто, розумієте, якось є композитори, які вже не підходили до цієї дати. От така містика. І один композитор, Арнольд Шонберг, сказав, що, мабуть, саме до 9-ї підходить композитор, вже дуже близько, нібито, зазирає кудись за куліси цього життя. Дуже цікаві так факти, і дякуємо, що згадали їх. От що у програмі цього концерту буде, який готуєте на 10 травня, наскільки вона розрахована, хто серед виконавців, хто на вокалі, от, будь ласка, розкажіть. Серед виконавців у нас 4 солісти, соліст Національної філармонії Сергій Бортнік, соліст Національної опери Київської, заслужений артист України Сергій Ковнір, Катерина Миколайка, Львівська опера, і Анастасія Поліщук, Львів. Це от бас, тенор, сопрано і мецо-сопрано. Теж як символ такий. Mm. От. Дитячий хор музичної школи нашої Дніпропетровської, 12-ї школи, ну і наш чудовий оркестр. І хор оперний, і хор наш камерний. Тобто багато людей. І щодо часу, при винаході технології запису музики на компакт-диск, за ідеал прийняли саме звучання 9-ї симфонії. Вона звучить 74 хвилини, і ще там кілька секунд, то буває по-різному, ну, від темпераменту диригента, да. Плюс-мінус. Але от вона і так війшла в історію. Ось так. От формат компакт-диску розрахований на звучання 9-ї симфонії. Чи почали вже підготовку до цього масштабного дійства, чи проходять вже репетиції? Розкажіть про це, як це відбувається. Звичайно, репетиції проходять. Ми зараз от прийшли з філармонії, оркестр там. Репетиції, звичайно ж, проходять. Камерний хор працює. Камерний хор Дніпро працює. Опера працює у себе, готується. Зводні такі репетиції будуть вже ближче до самого концерту, да? Тому що приїдуть солісти, вже з'їдуться, да, з Києва, зі Львова, і тоді вже буде там 9-8 числа вже будуть такі масштабні репетиції з усіма, хто приймає участь у концерті. А я якраз ще хотіла сказати, що, наприклад, баса от Сергій, там Сергій нас, Ковнір, наш. Ковнір, да, це наш дніпровський бас, один з кращих басів така України. Кар'єра. І ми дуже раді, що у нього, що в нас так склалося, що в нього був час приїхати, прийняти участь у цьому концерті. І дуже раді, що Дніпро знову зможе почути свої голоси. Катя Миколайка приїде, теж, да, наша. Тобто, да, теж наша. Тобто ми зможемо почути виходців з Дніпра, які наразі працюють в масштабах країни. Так. Тобто солісти у нас збірна країни, можна сказати. Так. Дуже з нетерпінням чекаємо. Дійсно, заінтригували, хочеться вже все це побачити. От о котрій концерт, ті, хто нас дивляться, ті, хто хоче потрапити, о котрій цей 18-та година. 18. Обрали п'ятницю, 10 травня. Чому п'ятницю? Тому що якщо хтось захоче поїхати на природу, то в суботу встигне. Так. Тобто не стали ставити суботу-неділю, поставили саме п'ятницю, щоб людям залишити час і на спілкування з природою, але щоб вони 10-го
травня, прийшли до нас, відсвяткували з нами ювілей симфонічного оркестру і побачили цей чудовий такий великий проєкт. Дякую. Які очікування загальні від цього концерту? Чи не боїтесь тієї самої містики і перипетій тих подій? А ми ж не пишемо симфонії, так, тому так. Нам не страшно. Не страшно. Ми її виконуємо. А на питання ще, як готувалися, як готуємося. Знаєте, музикант готується все своє життя. Так. Репетиційний період – це таке від сих до сих. А так, взагалі, музикант все життя. Бо це митці, це творчі люди, які розвиваються, досконалюються. І от 9-та симфонія – це теж. От симфонія, до якої її геніальний автор ішов все своє життя. Чи є вже ажіотаж за квитками, на яку кількість глядачів очікуєте? Ну, ми сподіваємося, звичайно, на аншлаг. Так. Так, за квитками вже, квитки потихесеньку, там десь з половину вже залу ми продали, тому я сподіваюся, що за той період, що залишився, ми всі квиточки продамо, тому що давно не виконували 9-ту симфонію. Давно. І я думаю, ще, я не думаю, що найближчі 5 років буде вона, тому дуже всім рекомендую прийти саме зараз. Скористатися цією можливістю, так, тому що це дуже, дуже масштабний проєкт, потребує багато зусиль, багато фінансових зусиль з боку філармонії, тому це не часте виконання. Ну, по-перше, я вже минулого разу розповідала, що наш цей рік він був весь присвячений Бетховену. Так. Тобто ми виконали всі Бетховена, от завершуємо вже виконання майже всі. Виконання 9-та – це такий у нас акцент, Еверест. Да. Но ще в нас в цьому місяці ще в нас буде Бетховен, третя буде Бетховена. І ми завершуємо. Тобто ми завершили, ми виконали амбітний проєкт. Чому? Тому що на нашій пам'яті було таке, що Національна філармонія виконувала всі симфонії Бетховена, але за 2 роки. Тобто ми виконали всі Бетховена симфонії за один рік. За один рік, це ж навіть не рік, це сезон від вересня до травня. Але ми справились. І ще про квиточки. У мене є улюблений жарт. Я кажу, я сама б купила квиток на цей концерт. Так, так. Але я щаслива, почую. Пані Анастасія, що ще буде представлено глядацькій аудиторії у травні? На що ще з нетерпінням очікують глядачі? Так, дивіться, 4-го, найближче, що буде? 4-го числа буде дуже цікавий теж проєкт симфонічного оркестру. Це казка «Дюймовочка» у супроводі пісочної анімації. Дуже рекомендую, бо для дітей це буде такий легкий вхід і легке знайомство з симфонічною музикою. Дуже цікава художниця пісочна анімація, легка казка, гарна розповідь. І все це під чудову симфонічну музику. Так, далі, «Кіт у чоботях», теж музична вистава. Тобто дітей і головний проєкт, що мені дуже подобається, 26 травня у нас буде проєкт теж для дітей, але більш, так поставила 6+ собі, джазова географія. Тобто ми будемо разом з джазовим оркестром дивитися, яка була джазова музика в різних країнах. Будемо такий турне у нас невелике буде. Угу. Тур буде по різним країнам з джазовою музикою, з нашим джазовим бігбендом. Тобто, от для дітей, будь ласка, чекаємо. Як завжди, симфонічний оркестр нас радує. Тобто, у нас ще буде 24 травня, у нас ще буде диригент Володимир Сивохіб. Це теж давно його в нас не було давно. В гостях. Приїжджає він зі Львова, він директор, генеральний директор Львівської філармонії. Ось. І дуже цікавий диригент. Він якраз буде, у нього буде Бетховена третя симфонія, і буде ще Косенко у нього в програмі. Логвін 17 травня представляє теж дуже цікавий проєкт. Там буде Шопен, Мендельсон і Равель. Болеро там буде, теж такий проєкт симфонічного оркестру. Да.
Тому, ну, чекаємо. Да. Закінчуємо вже симфонічний сезон, тому просимо, бо найближчі 3 місяці, далі вже червень, це вже будуть проєкти. Скоріш за все, плануємо ми їх, якщо нам ніхто не буде заважати. Я маю на увазі наших злих сусідів, да, в парку Шевченку будемо вже працювати. Хочемо якісь проєкти залишитися в філармонії, але ті, які важко вивести, але буде багато, і симфонічний оркестр буде грати в театрі Шевченка, в парку Шевченка на відкритій площадці, да? І рок плануємо фестиваль зробити, ну це про червень вже пізніше. Дякую. Вітаю вас принагідно з 85-річчям симфонічного оркестру. Бажаємо вдячних глядачів оплесків і шанувальників ще більше. Дякую вам. Дуже дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як Дніпропетровська філармонія імені Когана святкуватиме 85-річчя симфонічного оркестру та дізнались плани на травень. В гостях нашої студії були заступниця директора з економічних питань та концертної діяльності Дніпропетровської філармонії Анастасія Вірець та музикознавиця Дніпропетровської філармонії Тетяна Трофим. Дякую, що завітали. Дякуємо вам. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.